кружить Назіка ніком. Народше, 6 людей на Назіка, я його відкріпляю. 6 людей, у нього буде 600. Назік, тобі ще лишається 400 людей. Кожен збирає сьогодні, хочеш зайти завтра до мене на гір. І ми завтра тобі все нарішаємо. Геть усе нарішаємо. Все, що хочеш, любе голубе. Давайте покладемо трошки більше ціль трансляції, буде цьомчик. Ще один цьом, я хочу цьомати. Ні, що чесно, це гарний подарунок, Євгеній, дякую, гарно. Хтось один, хто виконує, забирає до себе друзі. Дімку Дімасіка, дружить до себе друзі, Дімка теж вас. Ой, боже, я вже так ось сьогодні націлувалася. Жасмін, Євгеній, дякую, гарно, Дімка. Шалений, просто найкращий, булочка. Дякую, Дімку Дімасіка, кружен, дружен. Євгеній, дякую. Так, Дімка Дімасік, follow you. Євгеній, дякую всіх. Дімка, пу-пу-пу-пу. Дякую, гарно. Все, Дімка, я тебе забрала вже до себе на зем, друзі. Євгеній, дякую за підтримочку. Одна хвилинка, 48 секунд. Нагадую, там ваша скриня. Якщо ви хочете забрати монети, то хочете бути такими багатими, як наші топи, забирайте монети зі скринь. Буде писати 0 монет, 0. Якщо let's go, так, чекайте одну секундочку, що ми з вами ще б таке поклали. Таке гарне, цікаве. О, там цікаве і дуже-дуже красиве. У мене всі подарунки переміжку. Не знаю, як у вас, але у мене всі подарунки переміжку. Один лепець, один остання велика сіль, будемо щось менше збирати. Євгеній, дякую, гарно. Так, Дімка Дімаська нам закріпляє. Одна хвилинка, 14 секундочок, 10 скриньки з монетками. У вас 347 людей. 100 монеток розраховані на 30 людей. Скажіть, там закритий аккаунт є. Ні, народ, максимально, жасмін, дякую. Давайте, хто підписується на скрині, заберу 15 людей за себе, друзі. Євгеній, дякую. 15 людей, хто підписується на скрині, я забираю до себе на день. Євгеній, Дімка, дякую. Я ж сьогодні нікого не підписала, зараз можна попробувати. Євгеній, Дімка, дякую, гарно. Дімчика забирайте. Еді, спасибі. Ой, Євгеній, дякую, гарно. А ви мої булочки. Найкраще. Просто найкраще. Ай, короті, 788 діамантів, буде на 21-му місці. Ще чуть-чуть. Євгеній, дякую, гарно. Євгенія, забираємо до себе на цей буде. Назад. Ти гониш? Скажи мені, будь ласка, ти гониш, чудо, та ти вже так мене сьогодні підтримуєш, за просто капець, просто капець. Євгеній, Андрюшка, дякую, і салютами засипу, і по цьому, і потім ще й лебедя кинув. Євгеній, дякую, я не знаю, ти просто шалений Назар, шаленючий Назар. Євгеній, дякую за підтримку, Євгенія забирайте до себе на землю, друзі. Всіх активників кружим, дружим і нікому не віддаємо. Добре, домовилися? Все, скриньки відкрилися. Я забираю останні 15 людей. А йо-майо, що понакладали скринь? А що таке? Євгеній, дякую. Повідкривалися вам скрині, не знаю. Євгеній, дякую, гарно. Шалі забираємо до себе, друзі. Та потускаємо. Давайте, що у нас у Назарчика? Народ, хочете ще одну скрині на 500 монет? Хочете ще одну скрині на 500 монет від мене? Я можу... Народ, хочете ще одну скриню на 500 монет за підписку на нашого топчика номер 1? Хочете? Давайте голосуємо. Якщо голосує 100 людей, я закидаю скриню на 500 монет. Народ, голосуємо зараз. Має бути в опитуванні 100 голосів. Хто хоче скриню на 500 монет? Веселий смайлик хочете, сумний смайлик не хочете. Голосуємо тут. Буде 100 голосів, викладаємо скриню на 500 монет. Але в мене буде одна умова, народ. Умова буде цього разу трошки... Така, трошки жорсткіша, ніж було попереднього разу. Євгеній, дякую. Але має бути 100 голосувань, знову від мене отримаєте 500 монет. Народ, я ж не обманюю, ви ж знаєте. Ви ж знаєте мене? Євгеній, дякую, гарно. Євгенія, забираємо до себе, друзі. Дякую кожному за підтримку. Євгеній, дякую, гарно. Зайчики, 100 голосувань, я закидаю скриню на 500 монеточок. Буде одна умова. Тому, якщо ми зараз гарно проголосуємо, буде ще одна скриня від мене. Ще одна гарна скриня від ведучої. Нам треба забрати наші будетопчики. Горобчиків. Топів горобів. Дві хвилинки лишається за відкриття скрині. Євгеній, дякую. Народ, тільки 65 голосів. Ви не хочете скрині на 500 мет? Вас зараз 461 людина. Що, ні? А я вже готувала скриню. Ну, ні, так ні, народ. Ну, що, тільки 70 людей голосує? Ну, тоді будемо без скрині на 500 монет. Євгеній, дякую. А я вже хотіла вам таку скринечку покласти за підписку на наших топ-1 та 2 та 3. Тапаємо, обов'язково, народ, тапаємо. Євгеній, дякую за підтримку. Євгеній, заберемо. Боже, ми 21-ку, ми 21-ші, туду. Ви бачили, в мене тут такі топи є, які підтримали. От я кажу, всі в топі забирайте до себе, друзі. Денчику, дякую. Сашика заберемо. Блін, я казала, що останнє. Чекайте, я зміню ціль трансляції, бо я казала, що це останнє.
компанія буде велика, я ще одну велику поклала. Почекайте секундочку, народ, я зміню ціль трансляції, покладу. Назар! Назар, ти гониш? Назар! А я хотіла за підписку на Насіка розіграти вам 500 монет від себе. Народ, у вас 500 людей в мене, оце б поклала скриню за підписку на Насіка. Ви б, якщо його гарно забрали, я б поклала вам скриню на 500 монет. Віталік, дякую, гарно. А так, народ, промахали свій шанс. Народ, я ж закидаю для вас скриню. Боже, жалений який! Ну і чудо, достатньо, ти вже так потратився сьогодні на мене. Ти так уже мене підтримуєш, що просто капець. 38 секундочок лишається до відкриття скрині з монетками. Я буду перевіряти зараз ваші підписки. Народ, let's go на Жасмін. Жасмін забираємо до себе, друзі. Якщо ви забираєте монети від сотні підписки, я вимикаю вас з ефіру. Думаю, все понятно. Юзер, дякую, гарно. Юзера забираємо. Назіка мені кружить, дружить. Боже, шаленючий, який просто бум. Танейко, дякую, гарно. Танейко забираємо до себе, друзі. Маринку, Вікоську ми пропускаємо. Дякую, гарно. Ігру заберіть також до себе. Дякую кожному, хто підтримує. 8 секундочок лишається відкриття скринька з монетками. Let's go, народ. Іду перевіряти ваші підписки. Дивимося, дивіться, хто забирає монетки. Чи є у вас взагалі підписка на Жасмін. Жасмін, ну, до речі, дівчинка кожного дня заходить на снафір. Кожного дня воно скрині кладе по 2, по 3. 100 монеток на 66 людей від маршмелку. Маршмелку достатньо, вже булочку достатньо. Юрчика забираємо, Вероніку, зайчики, топчик один, Назік, будь ласка, Назіка забираємо до себе, друзі. Ви бачили, що він витворяє? Просто піг-піг-піг, все ж хоче, любе-голубе, боже, шалений. Топчик номер два на Стенего теж, вони дуже-дуже. Назар! Назар, ти гониш, там все достатньо, ти що, булочка, дякую, зберіть Назіка, та ну, ти вже мені сьогодні стільки емоцій подарував, достатньо, сонечко, шалений, шаленючий, чесно шалений, чесно, дякую тобі дуже гарно за твою підтримку, за все, що ти для мене сьогодні зробив, ну, це просто, це дуже-дуже сильно, чесно, дякую тобі гарно, булочка. Зайчики, там скринька стоїть, будь ласка, забирайте нормальненько скриню до себе на землю. Друзяшки, Насіка це кидає подарунки і все. Народ, від Віктора скриня, Віктор взаємний. Давайте, хто підписується на Віктора, 15 людей забирає до себе на землю, друзі, домовилися? Але let's go на скриню, скриня ваша, народ, то все ваші монети. Забирайте, будь ласка, дарувальники скринь до себе на землю, друзі. Чим краще будете забирати дарувальників, тим краще воно... на вас будуть підписки. Забрали скриню, топ-10, пишемо чатку готово, але вже зараз пишіть готово. Юзер, дякую, гарно. Юзера забирайте у себе на землю, друзі. Це я включила фонарик, це взагалі шарики за ролики зайшли. Включила собі фонарик. Сашка, дякую, гарно. Сашка, заберемо це в друзі. Анечко, не пропускаємо. Класно, всіх активників підписуємо. Піу-піу-піу-піу-піу. Тапаємо, початку готово. Віталік, ідемо дивитися ваші підписки. Підписка має бути на топ-10 і на скриню. Нема підписки, вимикаємо. Так, підписка на Віталіка є. Потім підписка на нашого... Є, є, супер, Віталік, супер. Тримаємося на закріпленні. Марона забираємо також до себе на землю. Є, і на сток, і на всіх, і на топ-1. Взагалі, Віталік забрав геть усіх, хто був на закріпах. Він забрав усіх наших топів.